Карту побиту не отримаєш у 2022 році, або ж не зможеш подати документи на карту побиту у 2022 році, або ж ваша справа не буде розглядатися до кінця цього року. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і сьогодні ми поговоримо про найважливішу тему для наших українців в Польщі, а саме про карти побиту. Чутки в інтернеті поширюються досить і досить швидко, і знаходяться тисячі експертів, які нібито. В розібралися в цій справі. Чи це так? Давайте розбиратися. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, прошу вас, друзі, поставити лайк цьому відео, щоб більше людей змогло дізнатися цю інформацію. Ну і звичайно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати потрібну інформацію. Ну і переходимо до найголовнішого: одразу на початку скажу, що величезним мінусом буде те, що через цю ситуацію. Буде досить велика черга на карту побиту, а це означає, що потрібно буде довше чекати. І також скільки ви, друзі, чекали найдовше на карту побиту, напишіть в коментарях під цим відео. В уставі, яку було прийнято 8 квітня, є пункт, згідно якого з 15 квітня по 31 грудня 2022 року призупинено строки виконання воєводськими управліннями питань щодо легалізації, перебування іноземців. В управлінні у справах іноземців пояснюють, що результатом такого рішення не є зупинення проваджень карт побиту. Провадження на карту побиту все одно будуть оброблені, а нові заявки будуть прийматися. Призупинення зупиненні об обов'язку термінів запроваджено через значне. Додаткове навантаження на воєвудське управління в умовах нинішнього масового напливу іноземців з території України та інших країн, метою постанови є можливість адаптувати процедури та функціонування адміністрації до виняткової міграційної ситуації. Справи будуть проваджені та нові заявки також будуть прийняті. І це друзі є гарантом воєвудських ужендів. Децизії вони ж рішення по, по українськи так видаватимуться в зручному для уженді темпі роботи. А не в термін 60 днів, як зазначалося в попередньому тексті устави до виконання, до оновлення, так зміна конкретних термінів стосується таких типів внесків, як надання та анулювання посвідки на тимчасове проживання, воно ж тимчасовий побит, надання та анулювання дозволу на тимчасове проживання та роботу, а також посвідки на тимчасове проживання з метою виконання роботи за професією, що вимагає відповідного рівня кваліфікації. Надання та анулювання посвідки на постійне проживання, він же побит сталий. Надання та відкликання дозволу на проживання довгострокового резидента Європейського Союзу, побит резидента длуготерміновего Унії Європейській. Запровадження такого рішення поширюється на всіх іноземців, незалежно від їх громадянства. Ну а тепер, друзі, ви зрозуміли? Тобто, фактично, ви без проблем зможете подаватися на карту побиту, ви зможете змінювати роботодавця. Єдине, що на децизію, воно ж рішення по-українськи, доведеться довше чекати у зв'язку. Самі розумієте, друзі, з чим. І також, якщо простіше говоривши, то уженди воєвудські таким чином страхуються від того, що ви просто не будете подавати на уженди воєвуцькі в суд через те, що вони досить довго розглядають справу. Тому що таких справ є у них досить багато. І раніше українці могли скаржитися на них та подавати на них в суд. І таким чином отримувати компенсації від ужендів воєвудських і повірте. Суми були немаленькі, це були в тисячах злотих за моральну компенсацію, звичайно. А таким чином ви вже не зможете поскаржитися на ужин воєвудський, і ужин воєвудський просто буде чистим вийде із води, як так би мовити. Ну і звичайно ж, друзі, діліться цим відео з вашими друзями, щоб вони заспокоїлися і розуміли, що просто будуть видовжені терміни розгляду їх справ, і таким чином вони все одно отримають свої карти побиту без проблем. Ну а що буде далі, друзі? Вже побачимо. Наступному випуску, ну і тримаймося. Слава Україні та героям слава!